Чи бере участь зараз? Я розумію, зараз ну, багато країн, Азербайджан в ту чергу, якби також Україна. Ну і я бачу, є багато ну, огурців, людей в різному одязі національному, так. І всі вони намагаються підтримати в свою чергу якось Україну, показати, що вони за мир в ній. Та й принцип мир в цьому світі. Наші боженьки, як роз...